Закарпаття з новим прокурором. Генпрокурор України Юрій Луценко представив нового очільника обласної прокуратури. Ним став екс-керівник прокуратури Ужгорода Володимир Гаврилюк. Цей правоохоронний орган він очолював у 2014 році. В органах прокуратури Володимир Гаврилюк працює майже 20 років, родом із Львівщини. Попереднє місце роботи – заступник начальника управління з розслідування особливо важких справ Генеральної прокуратури України. У нового керівника є 2 тижні для того, щоб обрати заступників та сформувати команду. А вже у вересні Юрій Луценко чекає від прокурора Закарпаття перших результатів роботи. Припинити незаконну вирубку і експорт лісу, розібратися із хабарництвом у сфері земельних відносин, нанести серйозний удар по нелегальним схемам контрабанди підакцизних товарів, в першу чергу цигарок на експорт та імпорту елітного класу, товарів народного споживання елітного класу. Також надати оцінку посадовим особам, в першу чергу при використанні бюджетних коштів. Власне, ця задача стоїть. Друга частина задачі прокуратури, я би сказав, навіть перша задача – це відновлення довіри суспільства через власне очищення. В органах прокуратури працює з липня 1998 року. Починав свою роботу в Тернополі, прокуратурі Тернопільської області, потім прокуратура Львівської області, 12 років в Ужгороді, 8 місяців. І останні 1,5 роки, трошки більше, працював в Генеральній прокуратурі, з них з головному слідчому управлінні і з лютого місяця цього року працював в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Майно вказане в декларації.